питання в нашій країні є одним з найболючіших і гострих. Власне житло залишається багаторічною мрією для більшості українських родин. Через нестачу коштів люди змушені руками винаймати житло, зазвичай у не найкращому стані та за захмарними цінами. Та чи є шанси українців сплачувати за власні квадратні метри, ми запитали у фахівців найбільшого українського банку. Іпотечне кредитування «Приватбанк» відновив рік тому. Програма діє як для первинного, так і для вторинного ринку нерухомості. Кропивничанка Олена Тропчанінова, дізнавшись про вигідні умови, можливістю скористалась, не вагаючись. Адже про власне житло її родина мріяла довгих 10 років. Аби не витрачати кошти на оренду житла, весь цей час жили з батьками. Ну, на самом деле, ми вже з мужем давно хотіли приобрести квартиру, але, звісно, налічних средств не вистачало для того, щоб приобрести не в кредит жилье. Поэтому благодаря тому, что Приватбанк на сегодняшний день начал кредитование ипотек, мы все-таки осуществили свою мечту и нашли ту квартиру, в которой мы бы хотели жить. Квартиру родина Тропчанінових придбала з гарним ремонтом, автономним опаленням та іншими зручностями, говорить Олена. Оренда такого житла у Кропивницькому сягає 6 тисяч гривень, зазначає представник місцевої агенції нерухомості. Середня вартість такої квартири в центрі міста становить від 5 до 7 тисяч гривень. Ну, це з повним ремонтом, з автономним опаленням, з меблями і іншим. Приблизно стільки ж Олена з чоловіком сплачуватимуть за власні квадратні метри щомісяця. Окрім цього, з іпотечним договором від Приватбанку родина Тропчанінових захищена від будь-яких економічних коливань та має можливість без будь-яких комісій достроково погасити кредит. Його можна оформити строком до 20 років. Платіж у нас фіксований на весь час, і він не прив'язаний до долару. Процентна ставка фіксована, вона не змінюється. І банк не скаже в один прекрасний момент про те, що ваш платіж став з 7 тисяч на 9. Такого не буде, на відміну від квартплати, яку орендодавець може підняти в будь-який час. Аби отримати згоду на іпотечне кредитування, необхідно оформити заявку на офіційному сайті Приватбанку. Довідку про доходи родини надавати не обов'язково. Попередня відповідь про узгодження кредиту надійде клієнту вже за 2 хвилини телефоном. Після цього з необхідними переліком документів треба завітати до відділення банку. Рівень та якість обслуговування під час оформлення договору Олену приємно вразили. У мене було назначено час на 8:30 утра. Я підійшла зі всіма документами. Тобто мені вже по телефону проконсультували, який пакет документів у меня должен быть с собой, да, какие копии, какие оригиналы. Соответственно, я уже подошла, уже начался сам весь процесс. Мы очень быстро сработали, потому что на протяжении 2 недель мы собрали уже все справки, те, которые были необходимы. Фактически, если уже документы все собраны, вы уже заключаете сделку. Наразі Олена з чоловіком та 8-річним сином готуються святкувати входини до омріяного власного житла. Юлія Бабак, телевізійні новини, СІБІН.